Турнір на призи Армена Варданяна для нашого міста є традицією. Цього року змагання відсвяткують міні-ювілей, адже вони вже будуть п'ятими та пройдуть у юності. Все це не заради шоу. Наразі юнацька греко-римська боротьба переживає кризу. Прийдешній старт має ціль зрушити колись феноменальне запорізьке явище з мертвої точки. Проблема є, да, і проблема дуже багато, несмотря на те, що как бы, популяризація нашого виду в Запорожжі проходить, вроде би, благополучно, но мы недооцениваем роль маленького зрителя, которому, возможно, не совсем интересна взрослая борьба, а когда он смотрит на сверстника, поэтому вывести вот на такую арену ребят, и когда сверстники будут болеть, и, возможно, это что-то в них там пробудет. У минулому юнацька боротьба в Запоріжжі не поступалася дорослі. Наші вихованці заявляли про себе не тільки в рідній країні, а й на міжнародній арені. Тож турнір імені Армена Варданяна буде одним із перших кроків у відродженні переможних традицій. У змаганнях візьмуть участь спортсмени 2005-2006 років народження. Також за наявності відповідної довідки допускатимуться хлопці 2007 року. Вагова категорія – від 38 кілограмів. Ми повинні піднімати престиж и имидж нашего вида спорта, проводя таких залах. Но тем более детские соревнования, детям будет очень интересно попасть во дворец спорта юность. Вот этот турнир, который Армен Варданян сейчас делает, это я вам скажу, что это очень большое дело. Во-первых, главное событие – это перед Олимпийскими играми. Все-таки, как бы, знаете, поднять дух нашим тем спортсменам, которые готовятся попасть на Олимпиаду, и тем маленьким детям, которые сегодня тренируются и тоже хотят, как всегда, говорят, я хочу стать олимпийским чемпионом. Ну, пожалуйста, все для этого сделано. Турнір стартує 26 травня. Початок поєдинків о 10:30. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.